На даний час ми на Рівненщині, де зараз на даний час спокійно йде, де спокійно. І обучаємо, навчаємо, як кажуть, особовий склад. Во. Ми ж теж готові йти в будь-яку область нашої України, так можна сказати. Обучаємо, щоб вони знали те, що це таке, як можна сказати, бойовий досвід, передаємо нашим підлеглим. Во. Хто там ще не був, хто був у нас таке, як кажуть, це починаючи в нас від фізподготовки до зборки, розборки зброї. От, такі навчання у нас проходять постійно, як можна сказати. Укріпляємо свої позиції. От, так ми так і живемо тут, помаленьку, як сказати, все по-українськи, все як має бути, обучаємо особовий склад. Підрозділ у нас, можна сказати, люди різні є, в підрозділі люди різні. Є ті, що проходили вже бойове озолодження, можна так сказати, хто вже був і в 14-му, в 15-му, хто в 16-му, 17-му році, хто воював, хто зараз був в Макарові, хто не був з нами там, ну це ж пояснити, що кожен передає свій опит, бо люди ж різні, як є. Передають свій опит, навчання, бо, як кажуть, важко в навчанні, легко в бою. От нам не довелося воювати, що в Київській області, що в Рівненській області зараз на даний час. Нам різниці немає, ми як не вибираємо службу, нам куди поставляти, де служити, це ж ніхто з нас не вибирає. Скажуть, в Харкові будемо в Харкові, в Дніпропетровську, в Дніпропетровську. Це, як сказати, це наша одна держава. Це немає чи там Рівненська область, чи там Луганська область. Це все наша вільна Україна. Найважчий бій, це вам як сказати, це в Макарові ми як тільки заїхали перший день і почався обстріл. Почався обстріл. От там вони стріляли з гольф-клубу, де вони там стояли, російські війська. То це нас тоді теж ми неждано, нежидано ми приїхали, нас накривали. От це, як сказати, такий дуже важкий був, і так сказати, що у нас хлопців то мало був, що з бойових, а всі були такі, як сказати, ну молоді, що ще вони такого навіть не бачили. Такі були, що навіть перший раз в житті держали зброю в руках. От, це так можна сказати, що перші дні ці були дуже тяжкі. Ну потім люди втягнулися, зрозуміли, що як воно, що за життя це має дуже велике значення в нашому житті, як так пояснити. І тоді почалося в нас вже більш-менш, як пояснити, ну, сплочено було у нас по-українськи, вже так ми стали більш-менш так однією командою. Я не знаю, як дасть Бог, так і буде перемога. Треба вірити, надіятися, і все буде добре.